Пам'ятний захід у другу річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну провели на Соборній площі в обласному центрі. Військові, представники обласної, міської влади, силових структур та громадськості зібралися, щоб разом пригадати сумні і трагічні події. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякалися, не зламалися, не здалися. Наша віра зміцніла, зміцнів наш дух. Ми вистояли в перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битися. 24 лютого 2022 року – день, що пам'ятатимуть покоління українців, сказав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих.